Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Чим живе область». Для вас в студії працює Віолетта Ротюнян. І сьогодні у нас в гостях голова Доманівської районної державної адміністрації Євген Осадчук. Вітаю вас, пане Євгені. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже на посаді? Ну, на посаді трохи більше місяця. Призначений 6 червня 2017 року, відповідно до розпорядження президента. Фактично працюю з 9 червня. Так що такий досить короткий термін. Так, доволі короткий термін. Скажіть, що для вас було мотивацією брати участь у конкурсі на цю посаду? Ну, скажу так, я народився в Доманівці. Майже все своє життя прожив в Доманівці, за виключенням півтора року служби в армії, навчання в Одеському технологічному інституті. Працював все своє життя в Доманівці. В Доманівці та на Доманівщині народились мої батьки. На Доманівщині народилась моя дитина, проживає по даний час. Тому і я маю надію, що після закінчення продовжить мій шлях, продовжить і буде проживати в Доманівці. По-друге, весь цей час, поки я жив в Доманівці, жив і працював, я не стояв осторонь від проблем Доманівки. Був обраний, обирався депутатом селищної ради, депутатом районної ради. Приймав участь в багатьох проєктах. Взагалі довгий час працюю державним службовцем, вже понад 17 років. Маю досвід роботи фіскальної, в податковій інспекції. Довгий час, 15 років, очолював Доманівський районний центр служби зайнятості. Знаюсь на проблемах, скажімо так, соціального плану. Можливо, саме тому я вирішив прийняти участь в конкурсі. А найголовніше, я думаю, тому що я люблю свій край, люблю свою малу батьківщину, люблю Доманівщину. Можливо, саме тому. Це найголовніше, так. Коли людина, голова райдержадміністрації, вона не просто людина з якоїсь іншої області, а людина, яка турбується про свій рідний край. Саме тому очолює райдержадміністрацію. Які зміни вже пороблено? Яка ситуація була місяць по тому, коли ви стали на посаду? І які вже зміни за цей короткий термін, але були зроблені? Цей короткий термін, дійсно, ви вірно відмітили, це короткий термін. Скажімо так, відбулися суто технічні зміни. Кардинальних поки що не відбувається. Ми передали об'єкти комунальної власності об'єднаній громаді. Та багато інших, скажімо так, багато інших технічних таких. Взагалі-то весь цей час я присвятив саме, скажімо, глибокому вивченню тих проблем, які я вже раніше знав. А тепер вже, скажімо так, вивчав їх напряму. Напряму з сільськими радами, головами сільських рад. Приймав участь майже всіх, на всіх сесіях сільських рад, в багатьох сесіях Доманівської селищної ради. Тобто вивчаю ті проблеми і вивчаю шляхи, як їх можна буде вирішувати. Цей термін для вас так. Ознайомлений. Це так, нормально, так, коли людина стає на посаду і так, ознайомлюється так, з так. Нагальними проблемами. Хто працює у вашій команді? Кого ви обрали помічниками? Тут також цікавий момент. Так як я вже раніше говорив, я дуже довгий час працюю в районі. Весь цей час співпрацював з Доманівською районною державною адміністрацією. Ту команду, яку я зараз очолюю, працює тієї команді, яку я зараз очолюю, працюють дійсно професіонали. Люди, які мають дуже великий практичний досвід, системне мислення, чітке розуміння проблем та як їх вирішувати. До речі, таку статистику надам, 70% працюючих в районній державній адміністрації працюють від 15 до 20 років. Тобто я ще тільки розпочинав свою діяльність в Доманівці, вони вже працювали. Всіх я дуже добре їх знаю, тому кардинальних змін я також не здійснював. Інший момент. Хоч і плинності кадрів великої немає, але на даний час в районній державній адміністрації налічується 12 вакансій. Першочерговим завданням своїм таким – це залучення молоді до державного управління, до роботи в районі державної адміністрації. Чому? Щоб залучити саме їх енергію, їх скажімо, підхід неординарний.
до в цій роботі. Так що зараз в даний час в кадровій роботі це саме відбір. До речі, я і звертаюся, поки маю можливість. В шостий раз ми об'являли конкурс на керівника відділу, який займається сільськогосподарськими питаннями. І до сих пір вона не заповнена. Але я маю надію, і вже є такі напрацювання, що вона буде заповнена в наступному місці. От, до речі, до сільськогосподарства. У вас почались жнива. Які результати ми вже маємо? Ну, скажу так, жнива не почались. Ранні зерні культури вже майже зібрані. Не дивлячись на те, що рік зовсім невдалий в зв'язку з погодними умовами, ну, в основному це з погодними умовами, він не сприятливий для хліборобів. Але завдяки наполегливій роботі, професіоналізму наших сільгоспвиробників, людей, які працюють на землі, ми очікуємо на більш ніж 100 тисяч тонн ранніх зернових. На даний час середня врожайність близька до 30 центнерів з гектара, але вона зараз уточнюється дані, я думаю, що залишиться десь близько такою. Хочу відмітити, маючи нагоду, хочу відмітити таких найкращі підприємства, які досягнули найкращі показники. Це сільськогосподарське приватне підприємство «Україна», товариство з обмеженою відповідальністю імені Богдана Хмельницького, дочірне підприємство «Лідівське СП «Нібулон», приватне сільськогосподарське підприємство імені Суворова, хлібороби яких отримують по 40-45 центнерів з гектара. Для отримання високих врожаїв цього року наші хлібороби, щоб покращити результати, придбали 3 нових комбайни. До речі, при відвідуванні цих підприємств я бачив, це досить комбайни високого класу, які забезпечують вищу врожайність, тому що зменшують втрати під час прибирання врожаю. 8 нових тракторів, 3 ґрунтообробні одиниці ґрунтообробної техніки, введення сільськогосподарського виробництва доброю підтримкою є запровадження інноваційних технологій. Також хочу відмітити керівника СПРАТ «Україна» Сіроштана Олександра Васильовича за такі інноваційні підходи до цього питання. В даний час закінчується будівництво і, я так розумію, скоро буде запущена біогазова установка для отримання електроенергії. Це забезпечить енергонезалежність цього підприємства, зменшить витрати. Також яскравим прикладом керівника, який розуміє та бачить розвиток району через розвиток виробництва, це є Молдаванко Михайло Олександрович. Його мрія, заповітна мрія, це зробити комплекс поле, товар, споживач. На даний час майже працює достатньо велика потужна підприємство з випічки хлібу, яке забезпечує весь район та забезпечує вже і суміжні райони, і навіть області. Переробка м'яса, виготовлення м'ясних виробів та багато іншого. Дуже є багато що розказати. Ви заговорили про приватні підприємства. У нас є реформа в країні про державне приватне партнерство, де ми знаємо, що держава спільно з приватними підприємствами працюють і якісь результати мають. Чи налагоджена у вас в районі ця реформа? І як само, якщо є вона у вас? Ну, підприємцям, на мою думку, головне не заважати. Вони гарні господарі. Вони працюють і знають з метою отримання прибутку. Зараз на даний час у нас працює дуже багато програм, вони консультативного характеру. Я бачу, зараз у Доманівці, скажімо так, мають відкриватися багато нових об'єктів. Тобто люди вкладають кошти, люди започатковують нові справи, в тому числі ті, які я вже попередньо називав. Чи допомагає їм держава в цьому? На даний час я так як місяць працюю, я вивчаю ці моменти. Я, до речі, також, крім того, що працював в податковій інспекції, довгий час очолю, як я вже говорив, районну службу зайнятості, був також приватним підприємством. Тому мені ці проблеми дуже знайомі, зрозумілі.
Ми працюємо в цьому напрямку, але тут головна відкритість. Відкритість, розуміння питання, прийняття прозрачних рішень. Оце тут таке, скажімо так, на даний час головне. А в подальшому ми будемо працювати в цьому напрямку, і я, можливо, пізніше надам більш детальну інформацію. Пізніше тоді розповісте, ми поговоримо обов'язково ще з Євгеном Осадчуком. Є болюча проблема в кожному районі – це дороги. Який стан доріг сьогодні у вас в районі? Які плани на майбутнє стосовно цієї проблеми є? Так, дійсно. Проблема майже всіх районів – стан доріг. Стан доріг впливає на багато інших факторів. Це і медицина, це і підприємства, і освіта. На дуже багато чинників впливає стан доріг. Стан доріг, як кажуть, бажає бути кращим. У нас на даний час 1500 кілометрів різноманітних доріг. Ситуацію ускладнює те, що всі наші дороги побудовані, як взагалі в Україні, майже всі, в 60-70-х роках. І постійно ремонтуються. Щоб бути коротшим, я скажу, що так, що район готовий до співфінансування таких робіт. В районному бюджеті вже зарезервовано біля мільйони гривень коштів, і ми буквально в найближчі часи розпочнемо роботу. Визначені напрямки, визначені саме які будуть дороги ремонтуватися. Це будемо надіятися на те, що роботи не будемо, я впевнений, що вони будуть виконані. І це зменшить і підвищить безпеку руху, і зменшить ймовірність аварій, дорожньо-транспортних пригод та всяке таке інше. Ну і забезпечить, скажімо так, і покращить транспортну доступність між населеними пунктами, що також важливо. Оскільки ми заговорили з вами про дороги, буде логічно спитати про міські і міжміські перевезення. Яка ситуація в цьому руслі? В районі здійснює перевезення, пасажирські перевезення, два перевізника. Це приватне підприємство «Стименко» і підприємство АТП 14844, Доманівське АТП. Майже всі населені пункти забезпечені, транспортна доступність є. Але є моменти, я раніше проговорював, що цей місяць я присвятив, скажімо так, ознайомленню взагалі з районом, поглибленому ознайомленню. І в далеких населених пунктах, скажімо, віддалених, невеличких населених пунктах, де проживає дуже мало людей, першим же питанням було це транспортна доступність. Це питання ми відпрацьовуємо, вже є певні результати з цього питання. Зрозуміло, що тут, так як здійснюють приватні підприємства, там основне це в цьому питанні, це економічна вигідність чи перспективність економічна. Тобто відправити автобус, де населення 10 чоловік, це неможливо. Але є там в період, коли працюють лікарні, да, коли працює ринок, ми відладили і транспортна доступність потрохи покращується. Я впевнений, що воно з часом ці питання будуть вирішені. Це чудова новина, насправді. Зараз у всіх районах діють об'єднані територіальні громади. Як процес децентралізації працює в Доманівському районі? Чи є вже об'єднані територіальні громади? І які плани? У нас в Доманівці в минулому році, в грудні місяці, відбулися вибори, прийнято було рішення, створено дві об'єднані громади. Доманівська об'єднана селищна рада і Мостівська селищна рада. Питання доволі для нас нове, але перспективне. Хочу сказати, немає такого жодного дня, щоб не виникало питання щодо співпраці цих об'єднаних громад і район державної адміністрації. Починаючи від нехватки субвенції, освітянської субвенції, утримання культури і багато-багато інше. Ми навіть виїжджаємо з головою Доманівської селищної ради, виїжджаємо по населеним пунктам, які відносяться як Доманівського району, так і до його об'єднаної громади, селищної ради, яку він очолює. Тобто працюємо спільно, контакт є. Щодо мене, також відбуваються результати, поки що зрозуміло, що рано
бачити. Буде їх видно трошки пізніше. Є, існують ще інші в районі групи активістів, які є пропозиції об'єднати до мені Прибузьку сільську раду, Богданівську сільську раду. Проводяться експертні розрахунки, чи достатньо фінансування буде, чи платоспроможні. Але, на мою думку, вивчаючи, але ще потрібно вивчати, вивчаючи це питання, я вважаю, що варіант один район, одна громада, я вважаю найкращим. Тому що є певна інфраструктура, історичне склалося, в тому числі шляхи, всякі, ну і інші питання. Тобто, на мій Не зограми вже починається шкільний сезон. Чи є необхідність закривати в районі школи? Ні, необхідності закривати школи немає зовсім. На мою думку, я прийшов на цю посаду з такою ціллю. Головне – зберегти. І якщо ти започатковуєш щось нове, то гарненько це продумати. А головне завдання – це зберегти. У нас є досить гарні заклади освіти, такі як Доманівський навчально-виховний комплекс. Та де всі, я вважаю всі, цього року значно покращились результати навчання за попередній навчальний рік. Збільшилось там майже на 50% дітей, які закінчили з золотою та срібною медаллю. Тобто покращується. Наші учні займають перші місця в обласних олімпіадах. Навіть займають в цьому році, є учень, який зайняв друге місце Всеукраїнської олімпіаді. Участвують у Всеукраїнських олімпіадах також і інші учні. Є скажімо, надбання, є дуже-дуже значні. І головним завданням – зберегти таку ситуацію. Проблем дуже багато, я вже їх тільки говорив. Ну, добре, що у шкільній галузі розвиток є, а чи є розвиток у галузі медицини? В червні місяці прийнято певне рішення, відповідно до тих напрацювань, які відбуваються в державі, Доманівський район прийняв рішення входити в Первомайський медичний округ. Да, чому? Я думаю, що всі розуміють, що повинні відбуватися зміни в медицині. Які саме? Це покращення послуг. І це можливо таким чином. Але також тут є один момент – зберегти те, що в нас є. Наше пологове відділення, я вважаю, є одним з найкращих в області. Породілля з різних районів, не тільки з нашого, а в тому числі з суміжних областей. Тобто є певний і досвід, і якість роботи цього медичного закладу. Але є дуже значні проблеми. Найбільша, найкраща будівля наша – це дитяче відділення Доманівської центральної лікарні, потребує термінового ремонту. До речі, ви спочатку запитали, які будуть найперші пріоритетні, скажімо так, напрямки. От я вважаю для себе пріоритетним саме в цьому році, щоб забезпечити надання якісних послуг в медицині, здійснити ремонт саме цього, зберегти його, тому що є певні проблеми, є такі дуже-дуже серйозні проблеми. От я вважаю це своїм першочерговим завданням. Дякую. А які в районі є соціальні проекти, хто їх розробляє? Соціальних проєктів у нас досить багато. І на базі об'єднаних громад, і в шкільному житті. До речі, останнім часом люди зрозуміли, що питання можна вирішити тільки, скажімо так, за їх прямою участю, да? За їх ініціативи, за їхньої підтримки. Тому у нас, скажімо так, контакт. У мене, до речі, я щодня спілкуюся з активістами різного направлення. Сьогодні я спілкувався з волонтером, який працює, допомагає солдатам, які на фронті. Щодня, майже щодня, дуже активна жінка, яку спуску не дає, називаємо це так. Але приємно працювати. Людина, скажімо, добру справу робить, і ми чим можемо, тим і допомагаємо. Я особисто, чи може, тим допомагаю. І також багато інших таких програм. В даний час у нас такий дуже цікавий є проєкт, це Доманівщина глазами
дітей. Дітей. І що, ще заходячи до вас в студії, я замітив, що є у вас багато таких картин, малюнків, таке інше. І в мене також є для вас подарунок. Подарунок – це робота дитини, яка приймала участь і зайняла перше місце. Це Скібіцька Марина, учень Доманівської РНВК, учень Центру дитячої юнацької творчості. Ця робота перемогла в цьому конкурсі. І я хочу вам подарувати. Дуже дякуємо. Це дуже дорогий подарунок для нас. Ми його обов'язково сповісимо у нас в студії. Це дуже гарно. Дякуємо вас. Але дякую. У вас є ще один для нас подарунок. Це відеоматеріал. Розкажіть, що ми маємо зараз подивитися коротко. Хто його підготував? Ну, я коротенько розкажу. Значить, у нас для того, щоб розумієте, можливо, це також треба цим зайнятися. Нема театру, нема кінотеатру. Да? Люди, діти, люди різного віку хочуть спілкуватися. Ми створили такий за ініціативи громадськості перший громадський простір, де безплатний Wi-Fi, де є місце, де можна як відпочити, так і зайнятися якимись справами. І в нас є, до речі, коротенький такий відеосюжет, я рекомендую. Подивитися. Так, ми зараз подивимося, як живе Доманівщина, тож, будь ласка, відеоматеріал. Відкриття першого комфортного громадського простору Доманівщини. На засідання клубу громадського діалогу ми багато часу проводили в обговоренні, як зробити, щоб селище, де ми живемо, стало краще. Що треба зробити, як треба активізувати людей, як треба, можливо, якісь заходи вчинити, щоб вони все ж таки зрозуміли, що це їх селище, що це місто, де вони народилися, де будуть жити їх діти, онуки і вони самі. На засіданні клубу громадського діалогу говоримо, так якось розпочали, ось якби нам щось таке зробити, щоб там збиралася молодь, щоб там можна було мамочкам з дітками пройти і щось, ну хоча б відпочити, щоб врешті-решт, щоб як гості приїдуть до Доманівки, щоб було куди повезти. І так виникла ідея, що нам необхідно створити якусь місцевість, територію, якусь зону для відпочинку. Хай вона буде невеличка, але щоб ну, тут було ну, принаймні красиво. Тут можна буде сісти на прогулянку, чи то на бесіду, навіть клас може прийти тут і позайматися уроки на природі. Ну і, звичайно, сучасним ми його зробили завдяки тому, що тут у нас вільна зона Wi-Fi. На мою думку, у нас є показовий приклад співпраці громадськістю із владою. Тому що саме із приїздом нашої Ірини Костянтинівни Свяченко у нас саме ця активність набула як найбільшого розголосу по всьому району. І хочу сказати, що її оця запальна енергія передалася не тільки на жителів нашого району, а й на чиновницький, будемо казати, апарат органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. І за ці два роки, на мою думку, ми дуже-дуже вже багато зробили. Саме в плані активності громадян, долучення громад до проблем своєї ж громади і вміння її вирішити. Приємно все ж таки, що оці невеличкі проекти, які ми реалізовуємо на Доманівщині, вони як нібито по синергії захоплюють інших людей. Почали ми тут облаштовувати цей простір. Приходять жіночки, вже почали самі фарбувати. Потім долучилися з ідеєю навіть з цими невеличкими шарфами на деревах. Потім вже наша місцева комунальна служба говорить, ну раз ви там вже таке робите, то ми вам дерева тут підстрижемо. Все ж таки вже буде гарніше, буде цікавіше і прибраніше. І чи по такій случайності, чи так за збігом обставин, навіть дорогу відремонтували і саме перед відкриттям нашого громадського простору. Чудовий відеоматеріал – це як підсумок нашої з вами розмови сьогоднішньої. І останнє для вас питання. Які у вас важливіші плани на майбутнє? Що ви ще плануєте встигнути, поки ви очолюєте райдержадміністрацію Доманівського району? Ну, проблем і першочергових проблем, я вважаю, дуже багато. Я вже сьогодні говорив в ефірі про те, що найпершим завданням вважаю збереження
ремонт дитячого відділення Доманівської районної центральної лікарні. Також я буквально на попередній неділі відвідував школу в Богданівці. Є таке мальовниче село у нас, до речі, під Бугом. І багато історичних місць там, і сучасна, дуже красива школа. Але також деякі прорахунки при будівництві є. Тому я вважаю також одним із найперших питань, чи найголовніших питань, це розібратися в цій ситуації, прийняти певні управлінські рішення щодо збереження і ремонту також цього. Ну, а завжди, щодня, я вважаю, самим головнішим своєї роботи – це робота з людьми. І хочу, до речі, поправити, підсумки ми проведемо, мабуть, через рік. Так. Ви запросите мене в цю студію, і я тоді вже зможу розказати, що було зроблено саме за цей рік. Обов'язково. У вас чудові плани на майбутнє. Я бажаю, нехай у вас це вдасться. І головне, так, буде можливість це зробити, буде терпіння. І нехай наша Доманівщина розвивається, ми з задоволенням приїдемо до вас в гості. А я вам нагадаю, що в ефірі була програма «Чим живе область?». Для вас в студії працювала Віолета Руцюнян. І сьогодні у нас в гостях був голова районної держадміністрації Доманівщини Євген Осадчук. І до зустрічі на телеканалі «Миколаїв». До побачення. Дякую, до побачення.